вітання. Я радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде операція сіно. Сенцо висохло. Сьогодні у нас щось передають на після обід дощ. Так треба бистренько його зволкувати, а тоді будемо бачити, чи в капицу зложить, чи може візьмемо прицеп і в прицеп його зложимо. Хмарки такі ходять. Тракторець Шифенг. Гребка на 4 колеса. Так, що будемо потрошку колупатися. Якось так. Збив я в два волочка всю площу. Тут зараз прицеп поставимо, перечіплюся, будемо грузити. Вітерок у нас таки розходиться. Там камера може не передасть, але там така хмара висить. Десь на 12 часов на сьогодні дощ стоїть. Ну затягує, куди басить, вітерок уже розходиться. Треба їхати перечіплятися, хоч би до дощу вспіти. Thank you.
Їдемо додому. Десь землі не видно. Так, ми вже вдома. Пленку наготовив. Зараз наготовлю місто, буду розгружати. Хмара виситясь. Щось підганяє нас сьогодні. Сіно, огонь. Корова ось прет на повний рот. Да, Роза? Так що зараз швидко вигрузимо. Буде порядок. Ну, було дві скирдочки, стала одна. Готова. Повигружали. Щось дорщик наганяй, наганяй. Цілу соєдинили одну. Не знаю, хмара висить, накривати чи ні, зараз треба йому-то накривати. Хмара висить. Буслик у нас, два бусленята, не видно, то на сонечко, так вона сидить коло їх. Вони лазять, а це щось поховалися. Хмара добра. Ну щось наче, слава Богу, розпогодилось. Не накривали ми стога. Сонечко розгулялося. Пленка валяється, де і все так. Не накривали. Ну слава Богу, що хоч і спіли дощу. Така історія. Так, сіна немає накошеного. Причепив косарку. Зараз регулюю. Поїдемо щось покосимо. Не знаю. Треба десь покосити, далеко не хочу їхати. Так треба десь косануть поїхати. Ну, головне, що сіно впорили. Все, вам всім добра, здоров'я. Всім пока.